Україну накрила негода. В південних областях оголошено червоний рівень небезпеки. Зміцнити НАТО, дружити з ЄС та протистояти Росії. У Білому домі озвучили плани нової адміністрації. Замах на вбивство. У Франції затримали ймовірних учасників нападу на українського підлітка. На годинниках 12-та. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Через негоду в Україні оголосили найвищий рівень небезпеки. Потужний снігопад уже накрив Одещину та Миколаївщину. В Одесі знеструмлені 4 райони. Зупинився рух електротранспорту. У регіоні без світла сотні сіл, повалені дерева і заметені дороги. Зранку перекриті траси Одеса-Рені і Одеса-Кучурган. Через погіршення погодних умов Міносвіти рекомендує садочкам, школам та вишам перейти на дистанційне навчання. Потужні хуртовини сьогодні очікують ще в Кіровоградській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській і Київській областях. В столиці зранку обмежили в'їзд вантажівок. В Укравтодорі запевняють, для ліквідації наслідків негоди задіяли всю можливу техніку. В Одеській та Миколаївських областях очікуємо до півметра снігу. Тобто такі потужні снігопади, таких давно вже не було. Ще це ускладнюється тим, що є досить сильний порив вітру, тобто на деяких ділянках можуть бути там перемети майже до метру. В цих регіонах, що потрапили під пляму снігову, працює 440 одиниць техніки. Дві одиниці знаходяться на тралах в Одесі. Чекаємо, якщо буде дійсно вже намітати термін перебуття на визначені місця приблизно плюс-мінус там якісь 10 кілометрів, це година-півтори. На Миколаївщині через хуртовини і мокрий сніг ще з вечора довелося перекривати найпроблемніші ділянки трас, на яких проїзд був значно ускладнений. За ніч рятувальники звільнили майже 4 десятки вантажівок, 5 легковиків та 2 автомобілі швидкої допомоги. До ранку працювали і дорожники. Зараз проїзд легкового транспорту відновлено, але обмеження для ваговозів залишається. На частині Кишинівської траси рух закритий досі. Найбільш проблемні ділянки зафіксовано на автомобільній дорозі Н-24 Благовіщенський-Миколаїв в районі СМТ Олександрівка-Вознесенського району. Тут стався затор з більш ніж 100 вантажних автомобілів. Та в районі села Мегія Первомайського району на трасі М-13 Кропивницький-Платонове на місто Кишинів наразі на ній залишається обмеження руху. 10 порушень режиму тиші зафіксовано на Донбасі попередньої доби. Міномети 120-го калібру російсько-окупаційні війська застосували біля Павлополя. Із гранатометів і потужних кулеметів обстрілювали українські позиції поблизу Богданівки та Водяного. По околицях Авдіївки і Зайцевого ворог бив зі стрілецької зброї. Втрат серед українських захисників немає. Армійці вимушено відкривали вогонь у відповідь. Там родився. Торік на Донбасі загинули 50 українських військових, 339 армійців зазнали поранень. Такі дані оприлюднили на форумі безпекового співробітництва ОБСЄ. І з початку цього року кремлівські найманці провели 123 збройні провокації із застосуванням різного великокаліберного озброєння. Полягли двоє бійців ЗСУ, троє поранені. Війна на Донбасі впливає на життя цивільного населення. З прифронтової Авдіївки сюжет Ігоря Левенка. Ці руїни, власне, колись були будинком. У ньому мешкала жінка з двома синами. Перший обстріл, від якого постраждала хата, трапився у серпні 2016-го. Наступний – у грудні 2017-го. Наслідки можемо бачити. Господиня цієї оселі нині вже пенсіонерка Надія Фоменко. Каже, їй та синам тоді вдалося вижити, бо ж обстріли трапилися вдень, вони були на роботі. Коли побачили свою хату, вжахнулися. На неділю раніше цей дім перший, виходить, а мій через неділю. В общем, так от. Цьогоріч Надії Вікторівні держава таки підставила плече. З бюджету почали надходити кошти громадянам, чиє житло зруйнувала війна. Оце я в інтернеті прочитала, що видають допомогу, і звернулася. І буквально дуже швидко я все оформила, і мені сказали, здавайте, щоб ви в тому 20-му році попали в програму. Поторопіться. Пані Надія вже отримала 300 тисяч гривень. В Авдіївській військово-цивільній адміністрації кажуть, станом на тепер семеро родин теж отримали постільки.
На сьогоднішній день до нас звернулись, якщо я не помиляюсь, 46 звернень, 46 громадян. Після того складається акт, члени комісії підписують цей акт, заява. Саме головне, щоб це була приватна власність цієї людини. За підрахунками ВЦА в Авдіївці зруйновано близько 3,5 сотень осель. Гроші їх власники отримуватимуть по черзі. Як швидко вона скорочуватиметься, залежатиме від уряду. А Надія Вікторівна вже шукає, де придбати житло у тій самій Авдіївці. Покидати місто жінка не хоче. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Відновлення співпраці з ЄС, зміцнення НАТО та стримування Росії – головні завдання президента США Джо Байдена у зовнішній політиці. Про це заявив його радник Майкл Карпентер. За словами чиновника, нова адміністрація має намір виправляти помилки, зроблені за часів Дональда Трампа. Це підтвердив і новий держсекретар США Ентоні Блінкен. Урядовець каже, Білий Дім, серед іншого, працює над повним переглядом діяльності Росії і не забариться із відповіддю. Ми уважно вивчаємо усі дії Росії, як от отруєння Навального, адже тоді застосували хімічну зброю. Ми аналізуємо скоєння росіянами хакерських атак на програмне забезпечення урядових установ США. Вивчаємо рапорти про винагороду РФ за напади на американських військових в Афганістані, а також усі намагання втрутитися в президентські вибори торік. Після завершення ми ухвалимо рішення щодо санкцій. У Франції затримали підозрюваних у жорстокому побитті українського підлітка Юрія Кручинюка. Про це повідомило видання «Le Parisien» із посиланням на прокуратуру Парижа. Там зазначили, що розслідування триває успішно. Усі 9 затриманих є членами однієї банди. Їм висунули підозру у спробі вбивства. Нагадаю, на 15-річного українця напали в середмісті французької столиці. Камера спостереження зафіксувала, як підлітка гамселить група хлопців. Він із численними переломами та ножовими пораненнями 2 тижні перебував у комі і лише нещодавно отямився. Французькі політики та знаменитості вимагають притягти винуватців до відповідальності. 5,5 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні минулої доби. Померло 149 людей. Ушпиталили майже 2 тисячі. Найбільше хворих у Києві, на Львівщині, Харківщині та Миколаївщині. У МОЗі аналізують ситуацію щодо кожного регіону окремо. І з наступного тижня на основі цих даних планують запровадити карантинне зонування. У Кропивницькому після локдауну проблеми з громадськими перевезеннями. В годину пік на зупинках довжелезні черги. Без додаткового автобуса залишились і школярі з віддалених мікрорайонів міста. Чому, розкажуть мої колеги. Це кінцева зупинка в селищі Новому, віддаленому мікрорайоні Кропивницького. Десятки людей чекають у черзі на автобус чи маршрутку. Згідно з карантинними обмеженнями, пасажирів пускають лише за кількістю місць у салоні. Постійно потрібно виходити раніше. Тобто, якщо мені на роботу треба на 8 годин, то якщо їду на автобусі, то я на зупинці вже десь без 15-7. Без додаткового автобуса, який возив учнів до школи з вересня, залишились із 500 дітей цього мікрорайону. Від понеділка міська влада його скасувала. Дітям доводиться мерзнути в загальній черзі на громадський транспорт. Важко, звісно. Стоять в черзі довго, приходиться і раніше вставати. Холодно ж стоять. Ходити пішки жителям мікрорайону Нового – справжнє випробування, адже відстань до міста – 13 кілометрів. Ніхто не реагує на ці проблеми наші. Ми просто як би брошені і відрешені від цього світу. Чому скасували спецрейси для школярів, у мерії пояснили оптимізацію громадських перевезень. Мовляв, ці автобуси забрали на інші маршрути. Ну, він не був шкільний, скажімо так, в умовах тоже пандемії, коронавірусу і карантину. Ми розуміли, що поки в нас немає в достатній кількості транспортних засобів, ми погодилися на те, щоб окремі рейси знімати з маршрутів і запускати для перевезення діточок з селища Нове і селища Молодіжне. Через обурення батьків мерія таки повернула під потреби учнів мікрорайону Нового шкільний автобус. Однак для містян чиновники готують ще один сюрприз.
Вже з 1 лютого в Кропивницькому після 9 вечора комунальний громадський транспорт взагалі не працюватиме. Пояснюють це нерентабельністю рейсів. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Прожитковий мінімум по-новому та фіксована індексація. Уряд розробив низку законопроєктів про посилення і осучаснення соцгарантій. У Кабміні, зокрема, хочуть змінити підхід до розрахунку прожиткового мінімуму та усунути його вплив на формування інших виплат, наприклад, розміру штрафів або податків. Їх визначатимуть за іншим методом. Також урядовці пропонують зафіксувати постійну дату індексації пенсій і здійснювати її щорічно в березні. З 2022 року не пізніше 1 березня передбачається встановлення щорічної індексації пенсій. Це питання більше не має бути елементом політичних маніпуляцій. Ми пропонуємо зробити все прозоро і встановити чіткі дати, коли повинна починатись і відбуватись індексація у нас в державі. Крім того, законопроектом пропонується врегулювати несправедливість, коли окремими категоріями громадян пенсії просто не індексувались багато років. На Кіровоградщині врятували рибалку, який годину дрейфував на крижині посеред Кременчуцького водосховища. 72-річний місцевий житель вирішив порибалити неподалік села Недогарки. Однак сильна течія відірвала частину крижини, на якій був чоловік, і віднесла від берега. Очевидці викликали рятувальників. На допомогу приспіли водолази зі Світловодська. Вони надувним човном дісталися до рибалки і доправили його на сушу. Для надання допомоги на місце події виїжджали водолази аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС в області та рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Світловодськ. Спільними зусиллями чоловіка, що перебував приблизно за 500 метрів від берега, на надувному човні було доставлено на берег. У Польщі набрала чинності постанова Конституційного суду про заборону абортів. За документом, жінкам дозволено переривати вагітність лише у випадку зґвалтування або серйозної загрози власному життю та здоров'ю. А от аборт за бажанням або через дефект плоду вважатиметься незаконним. Суд вирішив таке ще 22 жовтня, однак дію постанови відтермінували через масові протести, що прокотилися країною. Нині в загальнопольському жіночому страйку знову закликали громадян виходити на вулиці польських міст. У Вільнюсі через негоду обвалився дах футбольного стадіону однієї з гімназій. Пластикова конструкція не витримала триденного снігопаду. Хоча, за задумом проєктувальників, сніг мав би з'їжджати вниз на землю, а не накопичуватися на покрівлі. Нове покриття для футбольного стадіону звели торік за 2 мільйони євро. Окрім дітей, там також тренувалася команда вільнюського футбольного клубу «Жальгіріс». За минулу добу коронавірусом у світі заразилися понад 590 тисяч людей. Найбільше у США – майже 150 тисяч. В Європі лідером із захворюваності стала Іспанія – майже 40 тисяч нових інфікувань. Загалом від початку епідемії ковід виявили у 101,5 мільйона людей, понад 2 мільйони померли. Щоб зупинити поширення мутованих варіацій коронавірусу, в Німеччині на карантин закривають цілі клініки та підприємства. А уряд обговорює, чи не варто на певний час взагалі припинити авіасполучення. Тетяна Логунова розкаже більше. Уже кілька днів ця берлінська лікарня не приймає нових хворих після того, як у кількох десятків пацієнтів і медпрацівників виявили зараження британським штамом коронавірусу. Клініку закрили на карантин. Відвідувати хворих категорично заборонено. Персонал з роботи додому і назад возять спеціальними шатлами. І просять працівників лікарні весь вільний час проводити вдома, контактуючи лише із членами родини. Якщо персонал лікарні за найгіршого сценарію заразить когось із членів своєї родини, ми будемо в змозі локалізувати поширення мутованого вірусу. Тому поки що немає причин ставати фаталістами і казати, все, цей вірус уже шириться Берліном.
Зупинити поширення британського штаму намагаються і в Баварії. У місті Байройт на суворий карантинний режим перевели одну з найбільших лікарень міста. Станом на тепер позитивний тест на коронавірус у нас отримали 80 пацієнтів і понад сотня співробітників. Підозра на зараження британським штамом поки що в 11 людей. Наразі ми проводимо дослідження, аби зрозуміти повну картину. Обмеження такі самі, як і в Берліні. Нових пацієнтів клініка не приймає. Персонал пересувається за маршрутом «Дім-робота-дім». Ми і досі не знаємо, хто заніс цей мутований штам до лікарні. У ЗМІ писали про пацієнта, який нещодавно повернувся з Британії і потрапив до нашої клініки. Але можу вам сказати, що це точно був не він. А в Гамбурзі на самоізоляцію відрядили 500 працівників концерну Airbus. У 20 співробітників виявили зараження новим видом ковіду. Втім, про який саме штам йдеться, наразі невідомо. Нові варіації коронавірусу в Німеччині наразі вважають найбільшою загрозою для епідемічної ситуації. Ці штами не агресивніші, але заразніші. Німці бояться, що в разі їхнього швидкого поширення система охорони здоров'я країни не впорається із стрімким приростом хворих. Щоб не допустити поширення нових штамів, німецький уряд може ще більше посилити і без того суворі карантинні обмеження. Серед пропозицій – посилення контролю на кордонах і обмеження польотів. Міжнародне авіасполучення пропонується звести до абсолютного мінімуму. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На півночі Італії медика підозрюють у вбивстві двох ковідних хворих у березні торік. Мовляв, він умисно ввів пацієнтам великі дози препарату, який пригнічував дихання. Поліція припускає, так лікар хотів звільнити ліжко місця та зменшити навантаження на відділення невідкладної допомоги. Завтра підозрюваного викликають на допит. У лівійській столиці Триполі четвертий день не вщухають вуличні заворушення. Почалися вони з мирної акції проти карантину, але згодом переросли в сутички з силовиками. Протестувальники невдоволені суворими обмеженнями, які уряд запровадив 2 тижні тому. Серед іншого – заборона залишати домівки усім, крім лікарів та виробників товарів першої потреби. Люди скаржаться, що в таких умовах ледве вдається звести кінці з кінцями. Що робити, скажімо, таксистам, які тепер позбавлені заробітку? Як їм прогодувати свої сім'ї? В уряду немає плану щодо підтримки таких груп людей. Тріполі лишили на призволяще. Ми наче сироти в рідному місті. Усі, хто вийшов на протести, хочуть кращого майбутнього та забезпечення їхніх основних прав. Люди бояться і мають на це всі підстави. Словенські альпіністи підкорили найвищий у Європі Димар. Як далася скелелазам вершина у 300,5 метрів, розкаже Вікторія Парфенюк. Ми нарешті на вершині. Так, 360 метрів над землею, на дуже старому димарі. Голодні, холодні, але задоволені. Було складно, та ми впоралися. Лише погляньте на це. А краєвид справді вражає. Ще 2014 року ця труба випускала дим. А сьогодні, після виведення з експлуатації, стала основою для найдовшого у світі маршруту скелелазіння на штучному рельєфі. Та по-справжньому відомим Димар став через свої розміри, за що й має декілька титулів. Споруда – найбільша будівля Словенії, найвища труба в Європі та 7-ма за величиною у світі. З погляду скелелазіння така вершина унікальна, оскільки ця багаторівнева споруда – найвищий Димар у Європі. Для мене це, звичайно, неабияке досягнення, найкрутіше, що я робила коли-небудь. Підкорили Димар досвідчені альпіністи зі Словенії. Та вершина далася їм не з першого разу. Організатори підйому дали Яні та Домену час від світанку до сутінок. Однак альпіністи витратили на першу спробу 12 годин. Тоді маршрут вони закінчили, коли на вулиці вже стемніло. Хоча розпочинали о 8-й ранку. Та вже через 4 дні, відновивши сили, Яні та Доменові вдалося підкорити Демар за 7,5 годин без жодного зриву. Наша друга спроба вийшла легшою за попередню, та все одно було важко. Воно й добре, зате зараз ми можемо насолодитися своїм досягненням ще більше. Маршрут на Демарі складався з 13 крутих ділянок. Найскладніша очікувала альпіністів на висоті 257 метрів над землею. Це надзвичайно особлива подія. Я радий, що шлях був таким складним. Кожен крок давався непросто. Увесь час казав собі, як добре, як круто, що я це зробив.
Цьогоріч Яна представлятиме Словенію на Олімпійських іграх у Токіо. Вперше на ігри скелелазіння внесли до змагальних видів спорту. До цього дівчина вже встигла вибороти титул шестиразової чемпіонки світу. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Лижі на прокат у центрі фінського міста Лахті. На його вулицях проклали лижні траси, схожі до велодоріжок, і облаштували три пункти зі спорядженням. Лахті, місто із населенням 120 тисяч, цьогоріч отримало звання «зеленої столиці Європи», тож його жителі усіляко намагаються підтримувати такий імідж. Ми справді пишаємося тим, що цього року стали зеленою столицею Європи. І хочемо відзначити це по-лахтськи. Зимові види спорту та лижі – це візитівка нашого регіону. До того ж, за 4 роки, до 2025-го, ми взагалі плануємо звести викиди вуглецю до нуля. Вперше європейські вітряки виробили більше енергії, ніж атомні електростанції. Поки що різниця лише 1%, про таке повідомили німецькі аналітики. Загалом із 2015 року виробництво безпечної енергії від сонця чи вітру зросло удвічі. Лідером з постачання зеленої енергії в ЄС є Данія – 61%, за нею Ірландія, Німеччина та Іспанія. У США замінять дизайн 20-доларової купюри, розмістивши на ній замість білого президента темношкіру активістку. А Дісней прибирає класичні мультфільми, які тепер вважають неполіткоректними. Дмитро Онопченко розкаже про майбутні зміни. У світі чи не кожен знає в обличчя американських президентів завдяки доларам. На одній з найбільш ходових купюр – двадцятці – Ендрю Джексон, сьомий глава держави. Політик, колишній солдат, який виріс до генерала. Президента Джексона на купюрі замінить чорношкіра активістка Герріет Табмен. Казначейство робить кроки, щоб помістити Герріет Табмен на лицевий бік двадцятки. Важливо, щоб наші гроші відображали історію і різноманіття країни. Новий дизайн розроблять найближчим часом і згодом почнуть поступово вилучати з обігу гроші із Джексоном, якому тепер закидають, що він і рабовласником був, і з корінним населенням, американськими індіанцями, поводився невиправдано жорстко. Під час нещодавніх чорних протестів дісталося навіть Колумбу, якого ще донедавна шанували як людину, що відкрила Америку, ну а тепер таврують як рабовласника і пам'ятники зносять. Але коли переписують підручники історії, ну це ще хоч якось можна зрозуміти. Нові часи, нові цінності. Але коли неполіткоректними оголошують мультфільми... Студія Діснея повідомляє, прибрала з переліку мультфільмів, які можуть дивитися діти молодші 6 років, стару анімаційну класику. Фільм про слоненятка Дамбо тепер вважають неполіткоректним, адже у музичних номерах за нових обставин чомусь побачили расистський підтекст. Улюблений мультфільм багатьох поколінь про Пітера Пена дивитися теж не рекомендують, бо там карикатурно зображені індіанці, а це тепер називають расизмом. У чорному списку, хоча і цей термін тепер намагаються не вживати, також діснеївські коти-аристократи. Лише через те, що сіамський кіт, виявляється, може образити почуття вихідців з Азії. І пригодницька стрічка для дітей – родини Робінзонів, яку оголосили небажаною. Тому що піратам у фільмі гримери намазали обличчя коричневою фарбою, і це теж може виявитися образливим. Історію з новою двадцяткою, дизайн якої вирішили змінити, навіть попри те, що в країні явно є куди більш важливі і нагальні проблеми, свідчить про пріоритети нової команди, команди Байдена. І бізнес намагається підлаштуватися під ці суспільні настрої. Втім, іноді така самоцензура, як у випадку з мультфільмами, викликає тільки посмішку. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через пандемію коронавірусу перенесли 74-й Каннський кінофестиваль на 2 місяці. Він мав відбутися навесні, потім його перенесли на липень. Однак з огляду на ситуацію з ковідом у світі ці дати також можуть змінити. Раніше через пандемію скасували цьогорічний бразильський карнавал. Залишаєшся вдома, отримаєш винагороду. Мери деяких китайських міст пропонують платити жителям, які утримуються від подорожей на Новий рік. Зазвичай цієї пори китайці масово навідують своїх рідних. На тлі нових спалахів ковіду влада хоче запобігти поширенню інфекції. Деякі міста за свято вдома пропонують 1000 юаней, це близько $150,
Інші роздають безкоштовний інтернет, доступ до електронних книжок та маски. Цьогоріч новий рік за місячним календарем почнуть відзначати 12 лютого. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події четверга, ми з вами поговоримо о 17:40. До зустрічі!